Сьогодні відбувається презентація арт-проєкту українських дизайнерів, резидентів Ukraine Fashion Week, який називається Fashion Experiment 01. Звичайно, представлені насамперед українські дизайнери одягу. Виставка нас відправляє до того, що ти нічого не можеш чіпати, а тут навпаки. Тут все відкрито, і ти можеш сам експериментувати і досліджувати українську моду. Захід відбувається під час New York Fashion Week, і тому ми в такий спосіб намагаємося перед інсайдерами Нью-Йорку і світу показати і викликати інтерес до української моди. Нам дуже хотілося нестандартного якогось рішення. Ми зрозуміли, що на Нью-Йоркському тижні моди важко здивувати якогось шоу, тому що їх дуже багато. І тому наша така креативна відповідь Америці. Ми дуже раді, що ми змогли не тільки показати фешн, хоча тут 6 українських дизайнерів, блискучих, прекрасних, різних, але для нас дуже важливо, що ми показуємо об'єднання креативних можливостей в принципі в Україні. Але це презентація такої креативної України, нової, свіжої, непізнаної світом. Одна з основних ідей, це параідолія, оці плакати. Кожен може побачити все, що хоче. Це той ефект, коли ми дивимося на хмари. Хтось бачить козла, хтось бачить Діда Мороза, хтось бачить сніжну бабу, все що завгодно. Так само і Україна, і українська креативна індустрія, як ти до неї, і треба спочатку дослідити і зрозуміти, що ти там бачиш, що ти відчуваєш. І в такий спосіб ми не тільки фешн, але й інші креативні індустрії, бо багато команд працювали над 3D, контентом, саунд-дизайном, графічним дизайном і так далі. Але тут, звичайно, представлені українські дизайнери одягу. Тут є саунд-дизайн, тут є предметний дизайн, тут є хлопці, які робили відео, і їхня робота, яка з нами була зроблена. Тут є ілюстратори представлені і так далі. Тому для нас це такий дуже відповідальний проєкт, бо фактично ми представляємо нову Україну. Нову, дуже технологічну, дуже модну, дуже сучасну, не таку, яку дуже часто вивозять на експорт. Ми хочемо експортувати інше, ми хочемо експортувати те, що ми круті в усіх напрямках, те, що ми дуже-дуже креативні. На Ukraine Fashion Week мені здається, що були дуже-дуже сильні колекції, дуже сильний склад дизайнерів. Мені здалося, що вони зараз працюють, розуміючи, що вони вже працюють для всього світу, не тільки для свого улюбленого клієнта, який до них прийде і купить одну сукню, але це не зменшує їхньої творчості, не утискає їх в їхньому таланті і бажанні проявити себе і сказати щось нове, що буде модно в наступному сезоні. І були дуже багато і пастельних кольорів, і були трошки яскраві кольори, але основне це за що люблять українських дизайнерів в світі, все-таки це за те, що вони ще пам'ятають, що жінка має право бути красивою. Не тільки концептуальною, і ні в якому разі не гламурною, не обов'язково сексі, знаєте, коли все відкрито. Ні. Вона має бути красивою. Красивою і всередині, і зовні. Ми представляємо якраз тут дуже різних дизайнерів. Ми запросили дуже графічну і концептуальну Джус. Ми запросили Фролова з його чудовими вечірніми сукнями, всі шитими стразами і так далі. Ми запросили дуже молодого дизайнера Лізу Волосовську, яка ще не закінчила в Антверпені школу. Абсолютно така якась своя дорога, своє бачення. Все дуже яскраве, нашарування. Людина явно не думає про комерцію, вона думає тільки про творчість і про цей прекрасний світ, який її надихає. А з іншого боку, наприклад, Катя Сільченка, The Code by Катя Сільченка бренд, який продається теж в усьому світі, і який є не тільки жіночним і красивим, а ще й достатньо практичним. До речі, італійці обожнюють цей бренд і з задоволенням його носять. Ми привезли колекцію Крістіни Бабкової, яка надихалася Таїландом. І це дуже несподіваний погляд європейця на тайську культуру.
Вони всі дуже різні, але всі дуже гарні. Ну і звичайно така родзинка, про яку я не можу не сказати навіть окремо. Це бренд Руслан Багінський, це бренд зі Львова, який зараз підкорює світ абсолютно офіційно. Вони ввійшли в десятку найцікавіших молодих брендів Forbes, в десятку Forbes, в топ Forbes. Молодих брендів, які активно розвиваються і які дуже щільно працюють з селебритіс. І тут є, наприклад, капелюшок, один з семплів, які мають всі, я не знаю, всі зірки світу, від Мадонни до Белли Хадід, до сім'ї Кардаш'ян, всі носять ці капелюшки. І ми також привезли цей капелюшок, 6 ми привезли їх різних, але це дуже цікаво. Нам здається, що на поверхні що? Декор, певне поєднання кольорів. Але насправді українські дизайнери, вони глибше відчувають своє коріння. В якомусь елементах крою, в якихось, не знаю, речах, як в національному костюмі, да, що підкреслюється більше, якісь пропорції. Згадала гарне правильне слово. Вони змінюють ці пропорції, вони показують ці пропорції і надихаються вони або українським національним костюмом, або глибинною українською культурою. Українській культурі 5000 років, там можна вибрати все. Від, я не знаю, від наших давніх предків до Малевича. І це все українська культура. І нам просто пощастило жити в такій країні з такою прекрасною історією. Я не думаю, що Нью-Йорк – це місце, де люди дуже сильно надихаються. Я думаю, що це місце, де люди дуже сильно працюють. Але саме цей темп життя в Нью-Йорку і час, коли ти постійно активний, ти майже не спиш. Оце є моє натхнення. Я люблю жити в такому темпі, і мені це подобається. Ідея наша була в тому, щоб показати, які вони різні, яка українська мода різна. Але ми не могли привезти 50-60 дизайнерів, тому ми вибрали 6, які представляють певні напрямки. Сучасна Україна – це країна талановитих людей в різних сферах. Це айтішники, це дизайнери, це художники, це музиканти, які працюють прямо на вістрі, на піку того, що модно, а інколи і ведуть за собою світ. І я хочу, щоб ті українці, які живуть в Америці, щоб вони пишалися цією новою Україною, цією сучасною Україною. Ми всі маємо вишиванки, ми всі одягаємо їх на свої сімейні свята родинні, ми одягаємо їх на релігійні свята. Але не можна обмежити розуміння своєї батьківщини тільки вишиванкою. Треба пишатися тим, що є зараз сучасно, і намагатися підтримувати своїх співвітчизників, які зараз роблять дуже-дуже багато цікавого і несподіваного для світу. Успіхів чи на Нью-Йорк Fashion Week, чи на Париж Fashion Week, чи на Мілан Fashion Week не буває. Успіх відзначається географією продажів, обкладинками журналів. Тому, якщо Юля Паскаль продається у 80 магазинах світу і при цьому не виставлялася на Нью-Йорк Fashion Week, це в неї успіх. Да? Там, сьогодні, наприклад, в нашій експозиції представлений Руслан Багінський, він продається в 130 магазинах світу. Ну, звичайно, ми мріємо, щоб це було більше і більше. Ну, це успіх в тому, що наскільки вони пізнавані у світі, наскільки вони авторитетні і наскільки професійні видання, там той же американський Vogue, італійський Vogue чи італійський Elle пишуть про них, розміщують їхні колекції, і вони там в топ якихось там 50 колекцій з сезону. Бо ці тижні моди йдуть нон-стоп. Вони починаються там наприкінці серпня і потім в Парижі в листопаді закінчуються. Тому такого успіху на тижні моди не буває. Крім з якихось зоряних клієнтів, якими всі пишаються, є стратегія і розвиток бізнесів. Але найголовніше треба зрозуміти, що одна із задач і дизайнерів, і нас як організаторів – зробити українських дизайнерів частиною цих світових процесів в різних галузях і в різних континентах.
Мода і одяг дві різні речі. Да? От якщо про одяг, одяг уже всі забули, ніхто вже не одягається, бо йому холодно. Да? Ті, хто не має в що одягнутися, вони живуть в теплих країнах, правильно? Тому кожен для себе придумує щось, відчиняючи свою шафу. Да? І задача цих дизайнерів не одягнути людей, а допомогти їх знайти себе. Бо коли ти йдеш в басейн, ти не одягаєш вечірню сукню і лабутени. Ти думаєш, я йду в басейн, мені треба купальник. Який купальник? Ну і так далі. Я йду там на весілля. Чи є весілля там, і все. Ти ж не одягаєшся, бо тобі зимно. Голосувати за Україну гаманцем. Знаєте, не просто там виходити в Таймс-сквер і кричати «Слава Україні!», а от іти шукати там українські магазини, да? От там є Flying Solo, там магазин, де представлені українські дизайнери. Їх тут представлено, замовляти в інтернеті, там, слідкувати за ними і так далі. Підтримувати реаліями, гаманцем в першу чергу. Свій до свого по своє. Це ще ніхто ніколи не відміняв, і це дуже важливо.